я хочу сказати, що насправді можна і їсти смачно, і одягатися модно. І сьогодні ми спеціально запросили до нашої студії Лізу Жорнік, фешн-журналіста «Підйому», і вона розкаже, як модно одягнутися на секонд-хенді. Привіт! Про корпоративна обувь или что-нибудь еще? Покажите, посмотрите, еще в одинаковой обуви. Это не корпоративное взуття, это тренд этого сезона. Дырочка. Дивишься на подиуме, там все ходят в таком взуті. Я уже понимаю, что я ничего не понимаю. Хорошо. Так, Лічка, ну розкажи все ж таки, як вибрати модний одяг на секонд-хенді? Є якісь секрети? Ну дивись, по-перше, це ритися і дуже багато ритися в ньому. Треба приїздити у ті дні, коли завоз. Треба познайомитись з продавцем, розпитати вівторок, субота, коли там завоз. І просто весь час ритися. Так. Ну, а як взагалі потрапляє цей одяг на секонд-хенд, ти знаєш? Ой, він дуже довго потрапляє. Його, по-перше, збирають в Європі. Там навіть є безкоштовні такі служба, яка збирає непотрібний людям одяг, привозить його сюди, а тут його вже продають за гроші. Так, подожди, звичайно, він йде як безплатний туди. Так, люди просто викидають. І звичний вопрос. Ліза, самий головний вопрос, який волнує любого чоловіка, який хоча б раз був в секонд-хенді. Що це за адський запах такий? Слухай, це формалінова пара. Її боятися не можна, тому що вона свідчить про те, що одяг чистий. Тобто, чим більше тхне, тим більш частіший, дезінфікованіший одяг. А це не шкідливо для здоров'я? Треба його, звісно, вимивати. Але є такий спосіб просто в теплій воді розчинити засіб для миття посуду, там його сполоснути, а потім вже машинкою прати. І будуть речі з бальзамом. Скажи, а не може ли формалінова, як ти сказав, формалінова пара? Формалінова пара, так. Формалінова. Я знаю, кого обрабатують формаліном. Скажи, пожалуйста, не може ли це якийсь слід на кожі, або, знаєш, роздраження, я не можу носити, тому що може там сипати. Або грибок, можливо, з'явити. Вона може подразнювати грибку, там вже після формалінової пари не існує. Вона може подразнювати, тому обов'язково мити, якщо ця річ не переться, то в хімчистку. Ну, а чи все ж таки можна знайти, ну, я як розумію, можна знайти, але чи багато можна знайти цих брендових речей за маленьку ціну? Ти знаєш, брендових... І як це зробити? Брендових абсолютно небагато, тому що вони проходять багато стадій відбору, є певні сортувальні цехи, в яких ці брендові речі з логотипами просто забирають і везуть у вінтажні бутики, накидають їм пару десятків років і продають як таку от реліквію вже там минулого століття. Нічого себе, ну як хтось заробляє мені. Слухай, скажи, секундочку, я спрошу як мальчик, тому що це найголовніший вопрос мені. Як правильно шукати? На що звертати увагу? На дырочки, розміри, може бути, якісь спеціальні обозначення є на цій одежі? На що дивитися в першу чергу? Ну, не на ціну, тому що вона буде, ну, плюс-мінус, вона буде для тебе нормальною. Треба дивитися, аби вони не були поторсені, ці речі, аби вони не були, от правильно ти сказав, діряві. Все інше ти потім вже, відкидаючи там те, що не підійшло, включаючи розмір, бо може бути навіть не бути бірочки з розміром. Це просто викидаєш. Так, ну, а в нас вже наші користувачі в Фейсбуці написали: я покупаю одежду в секонді і не парюсь, там класні фірмені речі по низькій ціні. Бачиш? А Маргарита Туаєва написала: вчора і сьогодні пройшлась по секондам і купила собі і мужу по дві пари обуви шикарних, пару майчик і кофточок, і всього 150 гривень потратила. Вот это вот я не понимаю, честно. Ладно, одежда, которая проходит формалинову пару, а вот насчет обуви. Обувь – это все-таки очень специфическая вещь, тем более, учитывая то, что и ты, Лиза, и ты, Света, и я носим как бы обувь без носка, ну не совсем приятно совать ноги в чью-то обувь. Я с тобой згодна. Взуття краще вже купувати в магазині, недороге, але, ну, в секонд-хендах я б не купувала собі. Ну, а давайте зараз от Єгору задамо таке завдання каверзне. У нас є речі, у нас є кронштейн з речами секонд-хенду і з модними речами. І ти зараз маєш здогадатися все ж таки, де чиста нова річ, а де річ секонд-хенду. От як вибрати? Ви приходите в магазин. Єгор, давай. Так, нормально. Викатуй сюди. Я должен вибрати і поняти, що із цього. Так, визначити, що з цих речей є секонду, а що є нове. І ми зараз запустимо таймер. Тебе є час для цього, почекай. Стоп. Так я вообще вижу мою футболку, которую я недавно носил. Что это? Это не твоя. Вот оранжевая, я недавно одевал. Это кто-то принес. Ну, значит, это уже секонд. А уже секонд? Так, подождите, давайте мы будем... Давайте будемо определятися, откуда ее принесли? Мне нужно найти вещи секонд-хенда, короче, да? Так, ты маешь визначити зараз по таймеру... Нюхать можно? Які є нові речі, а які секонд-хенду. Нюхать можно? Я думаю, ты не маешь права понюхать. Хорошо, ладно, все, давайте, запускайте минуту, я буду пытаться понять. Все, таймер. Погнали.
Слушай, а пока... Я так думаю, да сейчас пойму. Важко вызначить, Нет, но здесь вот известный мне бренд, который я знаю, есть такие магазины, поэтому... Я думаю, что это все-таки Знаешь, як в секонд-хенді люди швидко вибирають собі речі. Один поперед одного так от ідуть, забирають і кажуть, що це моє, я пішла. Це нове, це взагалі моя. Ти будеш так вибирати, тобі скажу, ти взагалі нічого не дістанеш. Медленно, но качественно, как говорил мой папа. Это вообще дедушкин пиджак, это стопудово секонд. Это я здесь оставляю. Так, а это зараз что? Скажешь нам, все-таки, что был? Это футболка, это, наверное, новая. Ой, улетело. Штаны. Так. Штаны, наверное, новые. Ну, красивые. Новые. Я думаю, новые. А мне здається, что старые. Думаю, новые. И вот это. Ты бачишь же? А это женские или мужские? Ліза, це мужчина чи жінка? Це різниця, секонд чи нова річ? Це уні, так? Секонд чи нова? Це з такими цвітами, це секонд. Я думаю, от це дві речі із секонда, я думаю. Це моє подозріння. Це все зробив навпаки. Стоп, стоп, час закінчився. Зараз це була одна хвилина, щоб визначити ці речі. Ліза. Дивись, ну, звісно, так, ти вгадав цю штуку. Дідушкин піджак. Я знав, що тільки в секонді є такі піджаки. Я знав. Ну і насправді ця вже не має лейбочки, тому ця, ну, трохи не вгадав. Так. А все інше – це нове? А все інше, так. Бачите, що і треба довести, що насправді визначити речі на людині неможливо, чи вона нова ця річ, чи вона стара. Якщо ви не зрозуміли, то і ваші друзі не зрозуміли. Яка різниця? Головне, що коштує це дешево. О, Ігор, слушай, крутий. Бачиш? І обов'язково ми подивимося далі, через декілька хвилин, сюжет, в якому ми покажемо, як вибирати ці речі. І де знайти ці класні, модні речі за маленьку ціну. Але, Ліс, я хочу тобі єдине запитати. Сказати, насправді речі секунду, вони носять якусь енергетику, інформацію, код, можливо, якоїсь іншої людини. От я дуже часто, коли приходжу, буває таке, що в мене є якесь головокружіння. І важко знаходитись в цьому. Що це означає? Чому так відбувається? Я навіть поговорила з екстрасенсом, готуючись до ефіру. Насправді речі не дуже чіпляють на себе енергетику, більше коштовності прикраси чіпляють. А насправді, щоб очистити річ від енергетики попереднього власника, потрібно, ну, є навіть така штука, як потримати над вогнем. По-друге, це випрати з правильними думками. Тобто, розуміючи, що ти очищуєш цю річ, вона тепер належить тільки тобі. Ми можемо насправді так навіть... Так? Спробувати це зробити? Давайте мене від нечистивого. Давайте мене від духа діда очистимо. Що робити? Свічки, так, зараз ми... Ліс, Ліс, сиди, зараз світа принесе. Так, що, що діло? Давай, будь ласка. Так. Як це робити? Роздягайся. Роздягайся. Те, що випрати, це зрозуміло. Всі приходять одразу і беруть. А от випрати без порошку? Не всі, а ми можемо. Так, зняв. Так, і тепер нам треба їх запалити. Витягай мене завжди з собою. Всегда з собою. Відеокамеру. Ви поки розказуєте. Подожжем свіч. Скільки? Дві потрібно? Однієї вистачить. Однієї вистачить. Так, може аж спалити. Я, до речі, цього не знала. Я тримаю свічку, а Єгор робить так, щоб не спалити. Тримаєш на руках, так? Давай, очищуємо. Давай, я тримаю. Чари-бари, минулий власник, іди геть, тепер ця річ моя, і буде тільки моє, і більше я її нікому ніколи не віддам. Ти відчуваєш, що вона вже очищується? Я чувствую, як у мене гріється рука. Якщо буде сильно, ти кажи. Дійсно, дуже корисна інформація, і насправді, що і треба було всім довести, що дійсно можна вдягатися і дешево, і модно. А ну-ка, зараз я швидко, значить, треба попасть в день завоза, правильно? День завоза. Обращайте внимание, щоб були бірочки і не було дырочек. И так. Еще что? И потом ее выпрать. И потом хорошенечко постирать. Все, три простых действия, и ты, в принципе, моден, стилен. И не забудь обвить вогнем цю речь. Так, спасибо, Лиз. Навіть в рубриці «Тренди» сьогодні покажемо, як це робити. А мы вам покажем в Инстаграме откровенные фото Лиза Жорник. Лиза Жорник с откровенными фото в Инстаграм совсем скоро появится.